У Рівненській міській лікарні майже не залишилось вільних ліжок для хворих на COVID-19. Інфекційне відділення медичного закладу, а це 70 ковідних ліжок, повністю заповнене. Тільки когось із пацієнтів виліковують, як на його місце вже є інший хворий. Саме в інфекційному відділенні завантаженість 100%. Ну, можливо, до кінця дня якихось там піввідсотка звільниться, можливо, ще буде виписка. На даний час поступають пацієнти, ну, абсолютна більшість, це 98% киснезалежні. Рівненська міська лікарня – це опорний медичний заклад для лікування коронавірусної інфекції. Частину відділень уже перепрофілювали, кількість ліжок збільшили до 330. Щоправда, і це не зовсім вирішує ситуацію, бо ж вільними є лише 29 із них. Це ліжка в хірургічному корпусі, це ми перепрофілювали урологічне відділення, кардіологію номер 1, щелепну лицеву хірургію, гнійну хірургію, лор-відділення, очне відділення, терапію номер 1 та кардіологію номер 3. Всі ці відділення ми провели кисень, зробили кисневі точки. У нас є 20 реанімаційних місць. На сьогоднішній день у нас знаходиться 301 пацієнт, хворий на ковід, 20 в реанімації. Всі 20 реанімаційних – це хворі, які потребують штучної вентиляції легень. Ледь не кожні 20 хвилин до лікарні привозять нових пацієнтів різної ступені важкості. Я вам скажу, що настільки часто, краще б ви питали, як часто ми їх не доставляємо. Робота моя якраз в тому і полягає, що в основному всі виклики – це ті, коли доставка ковідних хворих. Ну, так як ось зараз на кисневозалежних. Загострення ситуації із COVID-19 медики пояснюють і сезонністю, і новими штамами вірусу. Та попри це госпіталізують далеко не усіх хворих на атипову пневмонію. Пацієнти поступають в середньо-важка ступінь. Що це значить? Це сатурація менше 92, температура висока, задуха. Це такі пацієнти поступають. А враження легень, воно може бути на початку і 10%, а за день-два воно прогресує до 50-60%. Легших людей, які навіть нас пролікувалися, і навіть якщо ПЛР позитивний, а вони можуть самоізолюватися, ми виписуємо додому для лікування. Не краща ситуація і у другій міській лікарні, яка вже тиждень лікує ковідних хворих. За перші декілька днів 65 розгорнутих ліжок були заповнені пацієнтами. Збільшити кількість ковідних ліжок у лікарні, перепрофільовуючи відділення, уже не вийде, бо ж потрібно надавати допомогу і хворим на інші недуги. Крім того, питання стоїть не так у самих місцях для хворих, як у кисневих точках. Своїми силами, на жаль, ми в місті Рівнем вже не справимося, тому що перепрофільовувати будь-які відділення тут, центральні і міські лікарні, теж можливості немає. Хворих на ковід уже доставляють в райони, тобто заклади охорони здоров'я, які біля міста Рівне знаходяться. Це і Острог, і в Клєвань. От Гощу вже залужили, наскільки я знаю. Тобто, ну, на жаль, поки що така ситуація. При підготовці матеріалу стало відомо, ліжка для ковідних пацієнтів у міських лікарнях Рівного уже зайняті на 100%. Медики ж продовжують наголошувати: вакцинуйтеся, бо ж це допоможе і зберегти здоров'я, і зменшити навантаження на медпрацівників. Багато людей, з якими я зараз спілкуюся на обходах, відділеннях, вони кажуть, якби вернути час назад, ми обов'язково вакцинувалися. Та найбільше побоювання медиків, що через велику кількість пацієнтів і недостатню кількість кисневих точок, кисень будуть давати пацієнтам вибірково, як це було у деяких європейських країнах. Михайло Присяжнюк, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.